вони самі інформаційну груду заповнюють і заходять до зони реєстрації. Це невелика екскурсія новим центром масової вакцинації, що відчинив свої двері в Шевченківському районі нашого міста. Чому саме тут? Бо цей район є найбільшим у Запоріжжі, як за площею, так і за кількістю жителів. Шевченківському району 60% території займає приватний сектор. Це теж треба враховувати. Тому було вирішено відкрити центр масової вакцинації. Олександр Троян – один із перших, хто прийшов щепитися в щойно відкритому центрі. Отримує другу дозу вакцини. Вранці ж вакцинувався. Увечері на ніч піднялася температура. Я її моніторив постійно цим термометром. Дивлюся, потім друга половина ночі пішла на спад. Ну, все. Нічого не боліло, не хвилювався, я знав, що буде реакція якась і все. За 2 години тут вакцинувалося зо 8 десятків людей. Таку велику кількість відвідувачів центру медики пояснюють його зручним розташуванням. Весь транспорт, який є, з любої точки району, має пряме сполучення от до цього центру. Тому ми тут і дуже задоволені, що ми його відкрили, що любой мешканець має прямим транспортом добратися до цього міста. І це буде зручно для всіх. Ще одна перевага нового центру – достатня кількість працівників, аби не було черг. Було таке, що у нас були черги великі. Вони були за те, що не було достатньо реєстраторів. Був один лікар, один реєстратор, один вакцинатор. А коли приїхав міністр, пам'ятаєте цю історію? І нам показали, як методологічно розташувати пункт правильно за схеми. І тоді ми це виконали і наразі є один лікар, 4-5 реєстраторів, вакцинатор, і тоді черги немає. У всіх 13 центрах масової вакцинації можна не лише щепитися, а й отримати певні документи. 10 днів тому в центрах масової вакцинації з'явилась нова послуга. Зробивши 2 щеплення, кожен охочий може роздрукувати свій сертифікат безпосередньо у центрі, а не тільки в сімейного лікаря. Перевіряємо на практиці. Першочергове завдання – пройти повний курс вакцинації. Мені якраз час щепитися вдруге. Спочатку заповнюємо згоду. Перший раз, коли у вас було? Я не пам'ятаю, треба в дію подивитися. Далі сам процес вакцинації. Тепер чекаємо 15 хвилин, доки система обробить дані. І все. Можна отримувати паперовий сертифікат про вакцинацію. Головне – мати з собою паспорт. Можна зараз тут, прямо в центрах масової вакцинації, отримати сертифікат, щоб не йти там в поліклініку і отримати сертифікат. А можна, якщо ти пройшов повний курс вакцинації, то можна буде сьогодні тут його роздрукувати і отримати. Фахівці кажуть, відколи ця послуга запрацювала у центрах масової вакцинації, нею скористалися сотні людей. Дуже користуються популярністю, тому приходять вакцинуватися, а другі люди вже приходять отримувати ковід-сертифікат і дуже багато хочуть його отримувати в центрах масової вакцинації, а не йдуть до сімейного лікаря. Загалом працівниками Центру первинної медико-санітарної допомоги №2, починаючи з березня, було зроблено більше 80 тисяч щеплень. Якщо брати на кожного лікаря окремо, то у середньому до 39% у лікаря, пацієнта, які з ним задекларовані, вже мають щеплення. Першу чи другу, чи вже обе дози, ну, вже такий відсоток вже щеплений. Анастасія Халецька, Едуард Куріков, ТВ5.